15 вересня дружня академічна родина Національного університету «Острозька академія» поповнилася на 814 студентів першого бакалаврського та другого магістерського рівня. Мрія цих студентів здійснилася. Вони обрали той університет, в якому самореалізуються і 100% знайдуть правильний шлях у своєму житті. Але вступна кампанія 2020 не завершилася. Ми продовжуємо і оголошуємо додатковий набір для бакалаврських програм з 21 вересня та на програми магістерського рівня з 5 жовтня. Вступна кампанія 2020 продовжується. Співробітники консультаційного центру для абітурієнтів будуть консультувати вас по телефону та у соціальних мережах. Нам важливо, щоб ваш вступ став справді якісним та успішним. Тому, шановні абітурієнти, пропонуємо вам використати свій шанс і змінити статус абітурієнта на студента університету реалізації мрій Національного університету «Острозька академія».